4 серпня світ відзначає ювілей одного з найвідоміших напоїв. 347 років тому французький монах Домінік Периньйон презентував пінний напій, який згодом отримав назву «шампанське». Ігристі вина існували й раніше, але саме Периньйону приписується величезний внесок у технологію виробництва білого вина із червоного винограду. У аббатстві бенедиктинців Периньйон служив майстром льоху. Він витратив багато часу, намагаючись отримати ігристе вино, яке пінилося б тривалий час. Саме він розробив принципи, за якими виготовляють шампанське і сьогодні. Він почав дорабатувати технологічні моменти, тобто усилив стекло. Применил английское стекло. На тот период это было стекло с добавлением марганца и железа, которое выдерживало газацию, естественно, происходящие процессы при выдержке шампанского. Периньйон сприяв розвитку виноградарства в провінції Шампань, що здавна конкурувала із винарями Бургундії. Площа виноградників аббатства при ньому зросла вдвічі. Витративши на вивчення технології виготовлення шампанського 50 років, Дон Периньйон подарував світу кращий ігристий напій. Щоб добитися пузырьков, невіжественні виноділи навіть додавали помет голубей. Для того, чтобы всевозможными способами добиться этого брожения и так далее. Поэтому для того, чтобы защитить этот напиток, вот, нужно было добиться стандартизации его производства в оригинале. Саме тому по праву шампанським називається напій, виготовлений тільки у французькій провінції Шампань. Решта – це ігристе біле вино. Лише в Шампані існують унікальні умови для вирощення винограду необхідного сорту. Є так называемая привязка к особенности так называемых терруаров. Да, терруары по-английски, терра – это земля. То есть терруары – это особенности возникновения земного плата за 30 миллионов лет, вот, которые формировали почву, формировали горы, то есть ландшафт, формировали растительность в данном регионе. Збирають виноград для шампанського завжди вручну, і для класичного напою це виноград тільки трьох сортів – шардоне, піно-нуар і піно-мін'є. Молодим шампанське вважається до 3 років. Таке вино має смак свіжих фруктів і свіжий квітковий аромат. Від 3 до 5 років шампанське зріле зі смаком суху фруктів, спецій та кондитерських виробів, а після 5 років воно набуває аромату цукатів, меду і невеликої аристократичної гіркуватості. Це вино – символ розкоші, свята, урочистості. Сьогодні шампанське відрізняється від ігристого вина, отриманого в Шампанії 3 століття тому. Проте ім'я ченця Дома Периньйона і досі носить одна з найкращих марок шампанського, що виготовляється в обмеженій кількості. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини.